дуже гарний край, ліси, річки. У мене було багато ідей. Я займалась веслуванням у дитинстві з старшим братом. Маю досвід у цьому ділі. Я ніколи не відмовляюся від цікавих ідей. Софія захистила бізнес-проєкт і отримала грант на розвиток власної справи ще восени минулого року. Навесні розпочала сезон, організовує індивідуальні та групові тури на байдарках для знайомства з природою краю. Каякінг під силу навіть новачкам. Байдарки в нас незвичні. Я вибирала такі, яких нема ще в Херсоні. Вони не перевертаються, вони дуже стійкі і в них комфортно людині, яка новачок в цьому. Вона не переймається цими похитуваннями. Тому що все стійко. Звісно, вона йде не так швидко, як спортивна. Вона на це не розрахована. Вона більш туристична. Це справа для душі. Тому що ти на річці, літо. Що може бути гарніше? Дніпро за Херсоном розтікається кількома рукавами, утворюючи численні острови. Від берега річки Кошової у гідропарку розпочинаються маршрути прогулянок на туристичних каяках і пролягають кількома дніпровськими протоками. Наші маршрути різні, є легкі, є більш складні. Наприклад, є маршрут через Потьомкінський острів, а є маршрут через Херсонську Венецію. Це дуже незвична локація, тому що не всюди є річки між домами, прямо у місті. Софійчина мрія здійснилась. Вона знайомить містян з іншим світом, який розташовується зовсім поряд. Достатньо лише сісти у човен. Це була наша прогулянка. Я хочу розвиватись у цьому руслі. Туризм – це, мені здається, нескінченно. Від байдарок до аквапарку.